Далі до подій на сході України. Півтори години тому російсько-терористичні війська обстріляли з градів приватний сектор Авдіївки. Поранено одного цивільного, повідомляє штаб АТО. Реактивними снарядами зруйновано один будинок, кілька суттєво пошкоджено. Загалом за минулу добу на Донбасі поранено 4 українських бійців. Із боку ворога зафіксовано майже 60 обстрілів, більшість з них на Маріупольському напрямку. Це ділянка фронту Павлопіль-Широкине, Мар'їнка та райони на північ від Волновахи. І якщо тут бойовики здебільшого використовують легке озброєння, то на Донецькому напрямку застосовують увесь наявний арсенал. Уночі російські найманці з градів гатили по опитному, випустили щонайменше 1,5 десятка реактивних снарядів. Найбільш напружена ситуація під Авдіївкою. В районі Авдіївки окупанти провели декілька збройних провокацій з легкого озброєння та мінометів. Із 18-ї години і до опівночі бойовики активізували вогонь своїх мінометних розрахунків по позиціям українських військ в районі самої Авдіївки. І ворог також застосовував гранатомети різних систем та озброєння бойових машин піхоти. Всього за цей проміжок часу по позиціям українських військових поблизу Авдіївки було випущено щонайменше 110 мін різного калібру.